ми домовились так, що те, що дотичиться Гаврили Горецького, ми покидаємо тут. І я от почав рихтувати і вельми много вже передав ось туди там цілу бібліотеку, от, Гаврила Івановича передав, ну і многі інші речі. А то, що дотичиться Максима Горецького, ну, больше зараз новое что-нибудь, тому що, ведаете, як не чудовно, хоч і смішно, я би сказав, столько часу проходит, а нечто все застається, ну, что новое и новое. Вот приклади два так само. Мы каждый год проводим так званое Горецкое читання, які от, ну, курирують, які ми проводимо в музеї історії білоруської літератури. І уже 28-е. І от, бачите, 28 раз, амаль кожний год, і у нас по 40-50 докладов. И все новое, новое, новое. То есть спадщина такая глубокая, такая, ну, дивная. Я сам дивлюсь, тому що я кожен раз так само там виступаю з деяким докладом. Вот. І я вже, ну, як будто все виказався. Потім подумаєш, і знову. Те ж саме про батьку. У нас в інституті, ну, особливо раніше, в інституті геохімії, геофізики, де я там був довго директором, а Гаврил Іванович був там науковий загадчик лабораторії. Ну, у нас така от отрималася, що він мій супрацовник. Так, видите, після його от смерті, а у нього велізарний був відділ, який, ну, і Гаврил Іванович, він сюди приїхав уже, йому стільки, коли йому було, коли 70 років. Вже не молодий чоловік. Але, як кажуть, у нього, ну, з'явилося другое дихання. І він так апантанно тут працював, що у його велізарне в учнів вельми много. Ну, а потім, на жаль, ну, наш інститут закрили, але в учні його до цього часу амаль так само кожен год в день его народжения проводят читание. И вот этих читаний вот так само уже там 20 с гаком. Вот. И там я так само каждый раз выступаю с успоминами, ну, что-нибудь. Вот. И это вельми цікавое. Я это к тому говорю, что много вот спадщина вельми великая и у Максима Горецького и у Гаврила Горецького. И вот то, что по Гаврилу Горецькому вельми, мы троху некоторые речи проводили и по Максиму Горецькому у вас там, а не головным чином вот по Гаврилу Горецькому. Мы там отзначали и его юбилеи разные, и стагоддя більш широко, вот, ну і інше.